Участь у змаганнях брали люди із обмеженими фізичними можливостями з різних куточків нашого краю. Організатори кажуть, для них це можливість реалізувати себе та поспілкуватися із друзями, яких давно не бачили. З Сваляви, Волівця, Ужгорода, от тут уже прижив. Я взяв із кожного району не менше по 10 чоловік. Буває, що більше, скажу, ну, залежить. Як вони можуть добиратися? Вони общаються так, але коли подивляться віч-вічно, подивляться один на одного, то, знаєте, якось вже інтересно. На змаганнях були представлені кілька видів спорту. Сьогодні в мене види три спорти – шашки, шахмати і теніс настільний. Олег боротиметься за перемогу у настільному тенісі. Каже, граємо дуже подобається, мріє розвиватися у цій справі і надалі. Мені подобається цей вид спорту, мені подобається дізнаватися про нього щось нове. Він мені подобається, я розвиваюся в ньому. Василь Шетеля – голова громадської організації людей із інвалідністю. Він привіз цілу делегацію зі Сволявщини, яка боротиметься за перемогу у шахах та шашках. Є багато дітей-інвалідів, які вони талановиті діти. Вони мають можливість проявити свій талант. Це дуже добре, що вони, як кажуть, включаються в життя. Підтримати своїх друзів приїхав і син пана Василя. Хлопець каже, дуже важливо організовувати такі заходи. Вони повертають віру особливих людей у себе. Вони збираються не тільки пограти і поговорити, познайомитись. Ну, це буває рідко, коли збираються з усієї області. Усіх учасників і переможців нагородили грамотами та медалями. Організатори ж подякували усім, хто підтримує їхні ідеї. Зауважують, людей, котрі допомагають, не так багато. Але вони із великим серцем. Це вся підтримка заради моїх людей. Допомагають нам постійно, і хай Господь благословить їх і нагородить. Щастя і здоров'я. Всього-всього хорошого. Дякую за їх підтримку. А самі учасники кажуть, найголовніше – боротися. Не тільки у спорті, а й у житті. Будемо старатись, все вийде.